Всех приветствую на канале. Так як у нас весна і скоро у нас предстоїть роботи на огороді, то рішив зробити вам таку нову подборку іменно про фрезеровку в різних країнах світу, а іменно міні-трактором. Тож давайте стандартно оцінимо самі фрези, ну і також можемо подивитися на міні-трактори в роботі. Дивимося. Не знаю, по-моєму, земля тут сирувата. Ну, хоча я вам скажу, це одна фреза, по-моєму, де я побачив іменно опорні колеса. А то скрізь їх немає, і це дуже странно, як для мене. Чого іменно в таких дорогих фрезах ніде немає опорних коліс? Напишіть, пожалуйста, в коментарі, чого іменно немає їх. Ну, наприклад, якщо мені треба сфрезерувати там, ну, допустимо, 10 см, мені там не треба фрезерувати 18. Як мені отрегулювати фрезу? Тож, якщо дивитися так багато відео, то ніде немає опорних коліс. Це якось дуже-дуже странно. Якщо ж взяти там сам мотоблок, то опорне колесо є у фрези. Можна відрегулювати хоч фрезеру і поверху, просто для прополки. Тут же опорних коліс немає. Тобто, навіть якщо вам просто фрезою треба поверху прополоти, вона буде фрезерувати на повну глибину. Хто знає. Або, може, я чогось не знаю. Напишіть я в коментарі. Ну це, кстати, я так і не зрозумів, чи це фреза, чи це якийсь мульчик якийсь, чи хто знає. Похоже, вроді би, на фрезу. Ну, фрезерує прямо дорогу, вроді би. Тож дуже багато там каміння. Японський трактор із фрезою. А, ну, тут мощь, конечно. Видно и трактор мощный, и сама фреза тоже. Но земля, видно, сыра дуже. Не знаю, как фреза, но сам трактор мне интересно. Я таких, кстати, тракторов не бачив. Видно, что японский. Он такой здоровый, именно красивый. Видно, обробляє фрезою після спашки. Я вважаю, це і правильно, тому що якщо він би самою фрезою обробляв просто тверду землю, то це біля фрези було б не дуже, так сказати, і так само для трактора, я думаю. А іменно зразу спахав, а тоді прийшов вирівняв фрезою. Сама, так сказати, правильна робота. Ну, хоча робота двійна. Тож же видно, що пропалює міжряддя у саду, і йому приходиться фрезерувати на повну глибину. Не дуже так. Поточок, ну, знаєте, не вистачає тут дощу, і буде точно бетон. Ну, коткує, звісно, жесть. Хтось любить свою техніку, видно, обчаскував всякими, украсив її. Ну тут і не поспориш, а дуже красивий міні-трактор компактний. І фреза теж хороша.
Ну, тоже не бачу я. Есть якась сбоку регулировка, но непонятно для чего она. Наверное, лыжа стоит. Ну, тут хотя бы якась есть. То есть можно, может, ту лыжу опустить и глубина зменшится. Ну, их, кстати, не видно вообще. Це я дивився, вже багато хто сам доробляє, ставить іменно опорні колеса на фрезу. Тож чогось, ну я не знаю, чогось немає заводу, щоб йшов із опорними. Кареро. Компактно такий мені трактор. Фреза підскакує, мабуть, попадає на камні. І головне, і не бояться поламати ножі. Тут ти тільки побачиш якийсь маленький камушок і вже боїшся сламати там їх. А там, пожалуйста, їде, аж фреза підскакує, і їм нічого там. А іменно чого боїшся сломати, то що багато хто пише, там я там отломив, там у мене отламався. Якось не хочеться їх поламати, щоб тоді купляти. Тут він скоростю переборщив, по-моєму, на такій скорості фрезерувати. І куди його спішить так дуже сильно? Ну, фрезерує, все одно фрезерує, то видно. Бистро. Ну, там і трактор мощний. Я думаю, йому все одно на якій скорості фрезерувати. Не знаю, це взагалі фреза, похоже, метрова якась. Ну, може, по-моєму, 100 написано. Ну, узенька фреза. Ого, ну, тут явно він фрезерує цілину, це точно. Видно, бульдозером зрівняли і фрезерує прям мега тверду землю. Тому що аж фреза б не підскакує. Не забувайте написати в коментарі, як вам така робота, як фрезеровка. Тому що також багато хто пише, що тільки фрезерує. А іменно впашка там раз у 3 роки там наняв трактора. Він там виворов, а всі года самі фрезою обробляють. Пожалуйста, навіть і не піднімає фрезу на поворотах, вообще ноль. Тож також дуже багато питань іде, що чи можна із фрезою повертати. Все чесно, я сам не знаю, чи можна повертати. Ні разу не пробував. Якось хто знає. Я вважаю, що краще на поворотах її підняв, розвернувся, тоді опустив. Ну не знаю, це сугубо так лично моя думка. Кстати, вот эта фреза мощь. Плюс еще и каток, еще и сзади тянет. Еще один. Ну, так само, как и вот эта. Ну, и трактор видно. Дуже мощный тоже. Я не знаю, тут фреза, может, двухметровая, то что дуже широкая.
И главное, тяна без проблем. Дуже, дуже такая крутая фреза, и трактор тоже. Там ничего не скажешь так. Ну, зафрезеровывая тоже, видно, в саду. Пиццарист рассад. Видно, Турция. Не, ну куточок сзади интересный стоит у него. И главное, ну, такой вид интересный после него остается. Ну, фрезерует тоже быстро. Ну, это явно с глубиной перестарался. Там даже не видно тих и ножей. Да, глубина там вообще больше, чем треба даже. Больше, наверное, чем максимальная глубина, я бы сказал. Не, ну вообще фрезеровка это дуже такая хорошая работа. Это так само до мотоблока, так само и до мини-трактора. Воно главное, что я вам скажу, даже меньше нагрузка, как сказать. Это если ты правильно фрезеруешь, воно даже лучше, чем вспашка. То что именно вспашка, она дуже важка для мотоблока. Не знаю, это как для мини-трактора, но для мотоблока важка. Легше фрезеровка правильно, то есть там в один проход то не, ну, а именно в два прохода, то я вам скажу, легше для мотоблока. Так что это была такая новая подборка. Всем спасибо за просмотр. Не забудьте поддержать канал лайком и всем пока.